Wo der Rino vedete? Daneben, da ich Ihnen gezeigt habe, da war das Haus. Mesche male colesso no fotografiju tako me male. Ale poichal na Austriju. Von wem? Na Austriju poichal. Fokus hat, da war nicht Fokus, da. Fokus. Ja, nach dem Krieg. Nach dem Krieg. Я пам'ятаю цю фамілію, мені мама каже. Ja. Мама зараз вам все розкаже, а ну кажіть. Мама вам ліпше розкаже це все. Die Mutter erzählt besser. Ich werde alles, aber jetzt will ich sehen den Bunker. Kann man den Bunker sehen oder nicht? Бо я французьку я знав. Я так зрозумів, що ви австріяки і німецькі. А той бункер, він А де він? Він є? Є, яма, та є. Можна показати його? Зараз, я вам покажу потім, так. Мама сама його копала вночі, глинові возила, бо то, аби ніхто не видів. Gegraben. Аби ніхто не видів. Кратки, мама 3 дні копала ту яму, а глинові возила. Глинові носила на бік, аби ніхто не видів. Und wann war das? Аби ніхто не видів, то де моле розстріляє. Коли це було? Це було у 44-му році. 44-й, 45-й, коли... І русські погнали німців. Німці погнали. Das stimmt nicht, ne. Oja, oja, oja. Nein, es war 44, weil sie sind knapp vorher hergekommen. Ich weiß nicht, wie lange sind die Leute im Bunker gewesen? Чуєте? Розстріляли жидів тут десь коло 20 чоловік. Він це все знає. Ви скажіть тільки таке, скільки часу вони тут переховували? Рік. Ein Jahr. Рік були тут. Ein Jahr. Мама вам зараз ліпше. Ja, okay, wir hören das da.